якщо зараз виробництво тканин – механізований процес, то колись цей процес займав ось кілька етапів. Про деякі з них ми вам розкажемо. А починалось усе ось із такого сухого шматка висушених льону або конопель. Влітку рослини вимикали і утримували таке довге, міцне і тонке прядиво. Коноплі зв'язували у сніпки, які залишали на полі висушувати. Коли рослинки вже висохли, їх везли до річок, озер, копанок вимочувати у воді. І коли гарна погода, можна було починати тіпати. Що ж означає тіпати? Тіпати – це витрушувати волокно від терміття, тобто від сміття, на ось такій терлиці. Беремо сніпок, конопель, ставимо ось цей отвір. І ось цією дощечкою, отими рухами, отак вверх-вниз, ми товчемо. Тіпання могло тривати півтори години. Після цього волокно вичісували. Для вичісування ось такого волокна використовували круглу металеву щітку із набитими цвяхами. У народі її ще називали дергальна щітка. Волокно робили із конопель, льону та інших рослин. Використовували для ткання високоякісного полотна. Після того, як нитки розчесали, їх можна було прясти. Для цього на Тернопільщині використовували кужі-кужілку. Це отака палиця, яка закладалася в лавку з отвором. До неї прив'язували оте прядиво гарною стрічкою. Жінка брала веретено в руки і починала прясти. Прясти означало скрутити окремі волокна в одну суцільну нитку. Крутите оцим безіменним пальцем. Ні, ви не накручуєте, ви крутите веретенце. А оце саме? Саме, саму дерев'яшку. Отак? Так, ви намотуєте. Намотується окремо. Галина Завіша – єдина у музеї, хто вміє прясти. Розповідає, цього протягом 2 тижнів навчала місцева старожителька. Колись діти в 5-річному віці починали вчитися, а я надумала в 40, але навчилася. То дуже така важка і точна робота. Наступним етапом було перемотування ниток. Це давало можливість їх порахувати. Здавна для цього на Україні використовували мотовило. Щоб нитки були міцними, їх прали та вибілювали. Нитки або мітки клали у дерев'яну зільницю, яку виготовляли лише з тополі. Нитки пересипали попелом та заливали гарячим лугом. Після цього нитки промивали у річці або потоці. В результаті усіх цих етапів можна було отримати ось такий шмат тканини. Отож, отримавши домотканну тканину чи полотно, його потрібно було попрасувати. Найдавнішою праскою слугували дерев'яні предмети. Ось такі. Це були качалка і рубель. Готове полотно зберігали у скрині або шили з нього одяг.